Опалювальний сезон у Смілі на Черкащині знову під загрозою зриву. Кілька зим поспіль місто замерзало через мільйонні борги місцевого постачальника тепла. Цього року його змінили. Та чи вплине це на ситуацію? З'ясовував Станіслав Кухарчук. На вулиці плюс 18, а у коридорах Смілянського ліцею «Лідер» температура ледь сягає 16 тепла. Шестикласниця Анжеліка навіть на сонці не може відігрітися після уроку. Там холодніше, ніж на дворі. Там ми були перший раз, як після першого дзвоника прийшли, ми були зайшли, в класі така холодрига, всі бігом побігли. Викладачі та учні із жахом пригадують минулі роки, коли опалювальний сезон починався серед зими. Тоді тепло у місто подавало приватне підприємство «Сміла Енергоінвест». Та через багатомільйонні борги за газ батареї часто були холодні. Нинішнього року займатися опаленням будуть комунальники, і це вселяє надію. Звичайно, ми завжди надіємося на краще, а як воно буде, не знаю. Це не від нас залежить. На жаль. 8 років тому приватне підприємство підписало договір із комунальниками про спільну діяльність і зайшло на ринок теплопостачання Сміли. Та фактично «Енергоінвест» постачав тепло майже усьому місту самостійно. Після розірвання угоди комунальники повернули собі котельні і обладнання. Готові технічно? Технічно готові. У Смілянському управлінні ЖКХ теж запевняють – технічно готові. Але є одне але – лімітів на газ досі не мають через борги попередників. Проте у тому, що їх отримують, не сумніваються. Ми даємо довідку про розрахунок з попереднім постачальником, ми даємо всі свої правостановчі документи, ми даємо рішення сесії, яка гарантує сплату комунальним підприємствам всіх коштів за газ, який буде прийнятий, і входимо в опалювальний період. А от транспортувальники газу налаштовують. Вони не так оптимістично. Наскільки я розумію, загальна сума боргу Сміли за природний газ перед «Нафтогазом», «Черкасигазом» та трейдерами, вона більше 150 мільйонів гривень. Погасити борги має приватна компанія «Сміла Енергоінвест», упевнені місцеві чиновники. І щоб довести це, звернулися до суду. Справу розглядають уже рік, тож коли і яке рішення ухвалять – невідомо. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область.